Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Друг Інвестор. І сьогодні вже 9-й урок по технічному аналізу, в якому ми розберемо, що таке рівні підтримки та рівні опору. А саме більш детально розберемо такі теми, як що таке підтримка та опір, як трейдери можуть використовувати рівні підтримки та опору, психологічна підтримка та опір, підтримка на лінії тренду, підтримка та опір ковзної середньої, підтримка та опір по Фібоначчі, а також що таке злиття у технічному аналізі. І, звичайно, підведемо підсумки по 9-му уроці. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. А почнемо ми наш 9-й урок з маленького вступу. Концепція підтримки та опору є одним з найбільш фундаментальних тем, які пов'язані з технічним аналізом фінансових ринків. І вони застосовуються практично до будь-якого ринку, будь-якої акції, чи то золото, чи то криптовалюта. Хоча ці концепції прості для зрозуміння, то насправді їх складно дуже освоїти, і їх визначення може бути повністю суб'єктивним. Вони будуть працювати по-різному в мінливих ринкових умовах, і вам потрібно просто-напросто розуміти їх різні типи. Але перш за все вам потрібно вивчити безліч графіків. І я допоможу вам цьому розібратися. Що ж таке підтримка та опір? На фундаментальному рівні підтримка і опір – це прості поняття. І ціна знаходить рівень, який не може пробити, і цей рівень діє як свого роду бар'єр. Коли ми говоримо про підтримку, то ціна знаходить підлогу, а коли говоримо про опір, то вона знаходить стелю. В принципі, ви можете розглянути підтримку як зону попиту, а опір як зону пропозиції. У той час більш традиційні рівні підтримки та опору позначаються лініями, а реальні випадки зазвичай не такі точні. Майте на увазі також, що ринки не управляють якимось фізичним законом, який дозволяє їхнім показникам вийти за межі певного рівня. Ось чому корисніше розглядати підтримку та опір як області. І уявіть, що ці області – це діапазони на ціновому графіку, яка, ймовірно, викликають підвищену активність трейдерів. А зараз ми перемістимось на екран і поглянемо, наприклад, рівень підтримки на графіку. Зверніть увагу, що ціна постійно входила в область, де актив був скуплений. От ми бачимо перше касання, друге касання і третє касання. Це зона підтримки. Діапазон підтримки був сформований внаслідок багаторазового повторного тестування області, як я говорив, перші три касання. І оскільки ведмеді, це продавці, які тиснуть ринок вниз, ми бачимо тут, не змогли штовхнути ціну далі вниз, тобто не змогли далі пройти цього рівня підтримки, то вона зрештою просто-напросто відскочила і потенційно розпочавши новий висхідний тренд, тобто вгору. А зараз ми розглянемо з вами рівень опору. Як бачимо, то ціна перебувала в спадному тренді, і після кожного відскоку їй не вдавалося декілька разів пробити ту саму область, тобто область опору. Ви бачите, що перше касання було, друге касання і третє касання. Рівень опору формується через те, що бики, покупці, не змогли просто-напросто отримати контроль над ринком та підняти ціну вище даної зони підтримки. І що призвело до продовження просто-напросто несхідного тренду, тобто ведмеді давлять цей ринок вниз. Як же трейдери можуть використовувати рівень підтримки та опору? Дивіться, технічні аналітики використовують рівні підтримки та опору для визначення областей інтересу на ціновому графіку. Ці рівні, на яких ймовірність зміни напрямку або паузи на основному тренді можуть бути вищою. Психологія ринку грає дуже величезну роль у формуванні цих рівнів підтримки та опору, і трейдери, які інвестують, пам'ятають рівні цін, які раніше просто-напросто викликали повищений інтерес та торгову активність. Оскільки багато трейдерів можуть дивитися на ті самі рівні, ці області можуть перенести підвищену ліквідність. Це часто робить зона підтримки та опору ідеальними для великих трейдерів або критів для пошуку входу чи виходу з позиції. Підтримка та опір є ключовим поняттям, коли йдеться про правильне управління ризиками, і здатність послідовно ідентифікувати ці зони може надати сприятливі торгові можливості. Зазвичай, коли ціна досягає області підтримки чи опору, то можуть статися дві речі. Або вона відскакує від цієї області, або пробиває її та продовжує рух у напрямку тренду, потенційно до наступної підтримки
чи опору. Відкриття угоди поблизу рівня підтримки чи опору може бути вигідною стратегією, тому що в основному через відносну близькість до точки анулювання, де зазвичай розміщується наш стоп-лосс ордер. У разі прориву області та визнання угоди недійсною, трейдери можуть скоротити свої втрати, оскільки чим далі вхід від зони попиту чи пропозиції, то далі точка визнання угоди недійсною. А зараз ми розглянемо переворот підтримки опору, як ви бачите на даному графіку. Дивіться, потрібно також задуматися про те, які рівні можуть реагувати на зміну контексту. І, як правило, пробита область підтримки може перетворитися на область опору під час прориву, як ми бачимо тут на графіку. І навпаки, якщо область пробита, то вона може перетворитись на рівень підтримки пізніше при повторному тестуванні. Бачите, що йшло вниз, пробило рівень опору і просто-напросто вернулося з поворотом до рівня. Психологічна підтримка та опір. Перший тих, який ми обговоримо, це називається психологічною підтримкою та опором. Ці області не обов'язково будуть співвідноситися з будь-яким технічним паттерном, але існують через те, як людський розум намагається зрозуміти світ. Якщо ви помітили, то ми живемо в дуже складному місті, і таким чином ми навмисно намагаємося спростити навколишній світ, щоб краще просто-напросто зрозуміти його, в тому числі округлюючи числа у більшу сторону. Ви коли-небудь думали, що ви хочете, наприклад, 0,76 яблука, чи просили продавця про 13 мільйонів 678 тисяч 254 крупинки рису? Аналогічний ефект спостерігається і на фінансових ринках. Це особливо актуально для торгівлі криптовалютою, яка включає в себе цифрову одиницю, яка легко подільна. Купівля активу за ціною $8 0,674 та продажею за 9,9765 – це не те саме, що купівля активів за $8 та продати за ціною $10. Ось чому круглі числа також можуть виступати як підтримка та опір на ціновому графіку. Якби це все було так просто, це б стало просто загальновідомим явищем із часом. І таким чином деякі трейдери можуть спробувати випередити очевидні області психологічної підтримки або опору. Фронт-ранінг в даному випадку означає, що розміщення ордерів трохи вище чи нижче очікуваної області підтримки або опору. А зараз ми побачимо на прикладі індекса долара DXY, коли багато ордерів ставляться на 100. Наприклад, що деякі трейдери розміщують ордери на продаж трохи нижче цього рівня, то вони можуть бути впевненими, що ці ордера будуть виконані, тому що оскільки багато трейдерів очікують розворот на рівні 100, а багато хто випереджає цей рівень, наприклад, на 99.99, 99.98, 95, 96, 97, без різниці, то ринок просто-напросто ніколи не досягає сотні і розвертається безпосередньо перед цим значенням. Підтримка та опір лінії тренду. Зараз ви бачите на графіку лінії тренду вступають підтримка та опір для S&P 500. Я розповідав раніше про класичні графічні паттерни, і ви знаєте, що паттерни також будуть виступати як бар'єр для ціни. І в цьому прикладі ви бачите, що висхідний трикутник утримує ціну, поки паттерн просто-напросто не проривається вгору. Звичайно, ви можете використовувати паттерни у своїх інтернетах та визначати області підтримки та опору, які збігаються з лініями тренду. І вони можуть бути особливо корисні, якщо вам вдасться проявити їх на ранній стадії ще до того, як паттерн повністю проявиться. Підтримка та опір ковзної середньої. Багато індикаторів можуть надавати підтримку та опір під час взаємодії з ціною. Один з найпростіших прикладів – це ковзні середні, про які ми говорили в одному із перших уроків.
Оскільки кожна середня діє на підтримку чи опір для ціни, то багато трейдерів використовують її як барометр для загального стану ринку. Кожні середні також можуть бути корисними при спробі визначити розворот тренду або точки розвороту. І тут ви на графіку бачите, що кожна середня за 200 тижнів, яка буде виступати в якості підтримки для ціни біткоін. Ви бачите, як підтримка ціни біткоїна. Підтримка та опір по Fibonacci. Рівні, які визначені інструментом корекції Fibonacci, можуть виступати в якості підтримки та опору. У прикладі нижче ми бачимо, що рівень Fibonacci 61,8 декілька разів діє як підтримка. Тут є скасання, тут є скасання і тут є скасання. А рівень 23,6, як ми бачимо тут, діє як опір. Перше касання, друге, третє і четверте касання. Що ж таке злиття у технічному аналізі? До цих пір ми обговорювали з вами, що таке підтримка та опір, а також деякі їхні типи. Але який найефективніший спосіб побудувати їх на основі торгової стратегії? І ключовим моментом для розуміння є концепція, яка називається злиття. Злиття – це коли комбінація декількох стратегій використовується разом для створення однієї стратегії. Рівні підтримки та опору мають тенденцію бути найсильнішими, коли вони потрапляють до декількох категорій, які ми обговорювали з вами раніше. І розглядаємо на двох прикладах ці категорії. Перший приклад – це підтримка збігається з попередньою областю опору, важливою кожною середньою, рівня Fibonacci 61,8 і круглою цифрою в ціні. І підтримка 2, приклад, збігається з попередньою областю опору, круглою цифрою в ціні. Як ви звернули увагу, то правильна відповідь, я думаю, що ви здогадалися, що підтримка 1, приклад 1, має більше шансів утримати ціну, хоча це може бути правдою, ціна також може перелетіти через даний рівень. І справа тут у тому, що ймовірність того, що зона діятиме як підтримка вища, ніж для приклада 2. Тому немає жодних гарантій, коли справа дійде до торгівлі. Хоча торгові паттерни можуть бути корисними. Попередні результати не передбачають майбутніх результатів, і тому ви повинні бути готові до всіх можливих результатів. Історично склалося так, що сетапи, підтверджені безлічу стратегій та індикаторів, зазвичай надають найкращі можливості. Деякі успішні трейдери можуть бути дуже перебірливими у тому, що які сетапи вони вводять, і це часто пов'язано з довгим очікуванням. Однак, коли все ж таки входять в угоду, то їхні сетапи мають тенденцію спрацьовувати з високою ймовірністю. Тим не менш, завжди важливо керувати ризиками та захищати свій капітал від несприятливих коливань ціни. Навіть найсильніші сетапи з найкращими точками входу мають шанс піти іншим шляхом. Важливо враховувати можливість декількох сценаріїв, щоб ви не потрапили у помилкові прориви або у бичачі чи ведмежі пастки. Підведемо підсумки 9-го нашого уроку. І дивіться, незалежно від того, чи ви займаєтесь денною або свінг-торгівлею, то підтримка та опір є фундаментальним поняттям, які необхідно просто-напросто розуміти. Коли справа доходить до технічного аналізу, підтримка діє як підлога для ціни, а опір діє як стеля. Можуть існувати також різні форми підтримки та опору, і деякі з них ґрунтуються на взаємодії ціни з технічним індикатором. Найбільш звичайно надійними підтримками та опором зазвичай є ті, що підтверджуються декількома стратегіями. Надіюсь, що дане відео було для вас корисним і ви дізналися щось нове. Ми будемо завершувати. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Також пишіть коментарі, ставте лайки та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі, коли вийдуть нові відео. Також в закріпленому коментарі буде посилання на мій телеграм-канал, в якому я ділюся часто дуже важною інформацією, а також на мій інстаграм-канал. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей в 10-му уроці.